Так, молодежь, проїжджали мимо нашого СТО військові з Курського напряму. Трохи в них побита вся резина. Все пропускає. Зараз ми заказуємо. Ціна вопроса 10 тисяч за 4 колеса. Вони ще будуть тут пару днів. Треба швиденько зібрати кошти. Комусь скільки не жалко. Кофе одне откиньте в день. Пачку папірос. І наші військові на території агресора повинні бути на нормальних колесатах. Відео, як це все буде змінюватися, ставиться, ми вам обов'язково скинемо. Не підведіть мене, будь ласочка, бо резину ми вже заказали, прийдеться за свої копійки нещасні ставить.